Терміново у столиці евакуюють два медичні заклади після погроз, які прозвучали від КДБ Білорусі. На місці вже перебуває наш колега Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку. Віталію, що відомо про погрози і як відбувається евакуація? Розкажи більше. Ларисо, ще годину тому тут були величезні черги з каретами швидкої допомоги. Ними і евакуйовували дітей, серед них і важкохворі, і їх довелося перевозити в інші лікарні зі спеціальним медичним обладнанням. І, власне, чому так сталося? Київська міська влада вирішила ось провести таку термінову евакуацію через відео, яке поширили у соціальних мережах, і на ньому кадебіст Білорусі чомусь називає дві адреси, і ці дві адреси столичних медзакладів, і говорить, що в них знаходяться якісь міфічні терористи та вороги Білорусі, і пригрозив якоюсь карою. І ми знаємо, що наші вороги підступні, тож в КМДА вважають, що такі заяви вороги могли використати для удару по соціальній інфраструктурі столиці. Відтак і прийняли таке рішення терміново евакуювати пацієнтів. Також до місця приїхав і міський голова столиці Віталій Кличко. Ми поспілкувалися із жінками, які приїхали сюди зі своїми дітьми. Це з різних регіонів вони сюди приїхали. І вони вийшли з лікарні і говорили, що нічого не розуміють, лише побачили ось те повідомлення, яке, власне, і побачили ми. Тож, давайте послухаємо, що відомо про евакуацію. Далі у прямій мові. Ви знаєте, навіть не хочеться казати такого на камеру. Просто вони не людяні, просто сволочі, одним словом. Вони все прекрасно знають, що тут знаходиться і що тут є. В лікарні перебувають виключно пацієнти, які лікуються тут. Для того, щоб забезпечити, тому що безпека – це ключове питання, забезпечити безпеку дітей, персоналу, ми робимо зараз терміново. Переводимо в інші лікувальні заклади наших дітей, пацієнтів. Також ми співпрацюємо з правоохоронними органами і службами безпеки. І отримуючи зворотню інформацію від служб безпеки, ми зможемо вже чітко сказати, коли діти зможуть повернутися в цей медичний заклад. Будуть з ними разом переведений персонал? Обов'язково, да, персонал весь супроводжує дітей. Чи евакуйовуєте медичне обладнання? Медичне обладнання зараз буде прийняте рішення після евакуації дітей. І ось буквально щойно з'явився офіційний коментар від Служби безпеки України. Говориться в ньому, в цьому повідомленні, що всі оці заяви треба сприймати як прояв інформаційно-психологічних спецоперацій, котрі грають на руку Російській Федерації. Така інформація, Ларисо, передаю слово. Дякую, Віталію. Наш Віталій Залевський фактично з місця події, там, де відбувалася евакуація хворих людей і дітей з двох медичних закладів столиці. Що ж, продовжуємо далі. 75 мільйонів гривень і міністр агрополітики Микола Сольський не сидітиме в СІЗО. За підозрюваного посадовця внесли заставу. Водночас Сольський муситиме носити електронний браслет, а ще прибувати на вимогу до детектива НАБУ, не виїжджати з Києва та здати закордонний паспорт на зберігання. Та попри написану заяву на відставку, він продовжує виконувати повноваження міністра аграрної політики та продовольства України, повідомили на соціальній сторінці відомства. А Національне антикорупційне бюро твердить, злочинна схема із привласнення державної землі за участі Сольського тривала з 2017 року. Деталі знає Лідія Середюк. Ніякої корупції не було. І в НАБУ і в САП немає жодного доказу. Повірте, якщо б не були, вони це підтвердили. Казав Микола Сольський у четвер. А вже у п'ятницю Вищий антикорупційний суд обрав для міністра агрополітики запобіжний захід. Тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 75 мільйонів гривень. Але до СІЗО фігурант не потрапив, бо за нього внесли заставу. А щодо доказів заволодіння землею на 291 мільйон гривень, то НАБУ та САП не забарилися і оприлюднили подробиці корупційних схем. За версією слідства, усе починалося з 2017-го, коли Сольський ще не був ні депутатом, ні міністром.
реєстром, а власником – низки сільськогосподарських компаній. Вирішив заволодіти землею в інтересах приватного агрохолдинга. Йшлося про ділянки, які перебували у користуванні двох держпідприємств на Сумщині. Співорганізатор, який наразі обіймає посаду міністра, діє в змові з головою Держгеокадастру України та особами, які контролювали діяльність органів Держгеокадастру, так званими кураторами. Учасники схеми приховали акт на постійне користування землею. Відповідно, обласний підрозділ Держгеокадастру самовільно зайняв цю ділянку. Державні підприємства звернулися до суду, та через відсутність документа як доказу, що земля довічно належить їм, вони програли у судовому процесі. А для фігурантів відкрився шлях для продовження своїх оборудок. Ділянки передали у власність заздалегідь визначеним громадянам під виглядом реалізації їх право на отримання землі на безоплатній основі. Отож, такими махінаціями від 2017 до 2021 зловмисникам вдалося привласнити 1250 земельних ділянок. Їхня загальна площа майже 2,5 тисячі гектарів. Вкрадена земля вартувала тоді більше 291 мільйона гривень. Але на цьому махінатори не зупинились. Вони спробували забрати собі ще більший кусень державної землі – близько 3200 гектарів. Але завадили правоохоронні органи. 23 квітня схему викрили та повідомили про підозру 13 співучасникам. Міністру аграрної політики Миколі Сольському, який раніше очолював профільний комітет Верховної Ради, колишньому голові Держгеокадастру та численним посадовцям цієї установи. Раніше в прес-службі Міністерства агрополітики поширили заяву від імені Сольського, що землі, які фігурують у справі, виділялися, зокрема, для учасників АТО. Обставини семирічної давності стосуються спору між державними підприємствами та фізособами, зокрема, військовими АТО за землі, які були надані останнім у володіння відповідно до закону. Спори вирішуються судами, зокрема, Верховним судом. І, як мені відомо, на сьогодні низка рішень констатують відсутність права держпідприємства на землі, які, ймовірно, має на увазі НАБУ. В НАБУ відреагували. Кажуть, справді в схемі використовували учасників антитерористичної операції, які мали право на наділи на безоплатній основі. Але неодмінною умовою оформлення була згода учасника АТО передати землю агрохолдингу, в інтересах якого і діяли члени злочинного угрупування. В агентстві оприлюднили зразок відповідної заяви та записи розмов між довіреною особою, учасником схеми та учасниками АТО. Давайте почнемо з того, що ви з Сумської області, учасник АТО, підписували з нами, давали довіреність для оформлення землі. Так. Як кажуть у НАБУ, слідство триває із 2019 року і дотепер. Лише нещодавно отримали результати останньої експертизи у справі. Надалі всі аргументи лунатимуть у суді. Лідія Середюк, 5 канал.